Старосілля, що належить до Мліївської територіальної громади, село Старовинне. На його території люди жили ще у 10 столітті. Відтак історія села сповнена і трагічними, і героїчними сторінками. Колись про Старосілля знали практично в усьому Радянському Союзі. Саме тут зародився рух п'ятисотинець. Марія Демченко і Марина Гнатенко були відомі на всю країну боріківниці-рекордсменки. Співати у Старосіллі любили завжди. Шанувальників співу об'єднували сільський дівочий хор, заснований у 30-х роках минулого століття, а потім відомий хор «Ланка». Нині часи змінились. Проте співають у Старосіллі і досі. Народний аматорський фольклорно-автентичний колектив «Старосільські веселухи» вже не один рік радує глядачів своїм талантом, старовинними піснями і обрядами, які дбайливо зберігають у колективі. Найцікавішим є весільний обряд. Це цілий сценарій з виписаними ролями для дружок, свашок, молодого з боярами, батьків молодих. Галина Стебліна, учасниця колективу «Старосільські веселухи», згадує, що у неї було саме таке весілля з піснями, жартами, перевдяганнями. Я у 18 років йшла заміж. У суботу я із дружкою ходили по всім селу із вузликом шишок, у таких сорочках, оце така сорочка. Ходили по всім селу, кликали у суботу. У неділю вже я надівала плаття, і вона однакові плаття. У нас кремдешинові такі голубенькі були, але попідв'язувані поясами. І вінки ж оці ж красиві. У молодої високий вінок, а в дружки такий просто вінок меншенький. То весілля це було, я вам кажу, не можна передати його. А тоді ж я й дітям справляла весілля, то теж у мене двоє весіль було дуже-дуже велике. По 300 осіб було, ось Люба Володимирівна, ще поварем була, в мене варили вони. Оце з п'ятниці починають варити і до вівторка, бо в понеділок ще ж до чопа возять. У понеділок вже що? Кожна курятина, кожна, хто гуляв на свадьбі, несе курку. Обскублену, все готову. Несуть курі і хлібину, і бутилку. І в понеділок тоді оця ці поваря, вона своєю сестрою ходили скрізь, варили по свайбах, варять оце борщ великий, казан такий, качол, не казан, а качол. Або й два, бо людей же скільки ж йде. Варять борщ, варять вареники, і оце... Плов – оце основна їда така. А там що? І курятина, тарілки курятини на столі лежали, бо це ж кожна йде і курку несе. Я від скільки людей гуля і кожна по курці. То це у понеділок увечері, це як повезли до чопа, це в нас казали до чопа, як молодих батьків везуть. А тоді прийшли, поїли все, а тоді у вівторок ідуть же ж похмеляться вже, що пооставалось. У середу мить, прибирати у хаті, мазати, обратно продовжується свадьба. І так до четверга. Тепер у Старосіллі так не святкують, але традиції добре пам'ятають. У нашому селі це таке раніше було, бо зараз нема таких свадьбів. У нашому селі так було. У четвер починається свадьба і йде до четверга. У четвер ріжуть порося на свадьбу. У п'ятницю збираються деякі рідні, такі до молодої окремо. Сіди. Печуть шишки, короваї, качки, лежні, називається таке всяке. Це у п'ятницю таке робиться. У суботу вже у молодого само собою гуляють люди, молодий вдома. А молода теж вдома, до молодої сходиться дівитвечір. Дівчата йдуть і співають. Не сама я іду, сімсот дружок веду, сімсот ще й чотири, та всі чорнобриві, сімсот ще й шістнадцять, та всі. Прийшли дружки до молодої, і це дівитвечір починається. Гуляють довго до ночі, гуляють у суботу. Молодого нема, молодий у себе гуляють. Що ж вони гільце несуть? Ну, гільце несли, це таке. А тоді в неділю збираються родичі до молодого, у молодої теж окремо свадьба гуляють. У неділю збираються,
іти по молоду. Ну, сіли за стіль, там випили, поспівали, беруть молодого. Молодому хусточку, таку біленьку, тоді шерстяних не було, таку біленьку замотують хлібину, і молодий із свашками йдуть по молоду. І співають дорогою. Ой, лихі солов'яни, лихі є, поробили уличеньки, тісні є, що не можна ні проїхати, ні пройти, ні нашого молодого провести. А тоді прийшли, ідуть, прийшли, стали коло до молодого, прийшли пішки, поставали коло воріт і стоять. Ніхто не виходить. І вони починають співати. Ой, доки ми та й стоятимем, ой, доки ми та й стоятимем, сиру землю та й топтатимем, червоними чобітками, золотими підківками. Заспівали, батько і мати почули, що прийшов поїзд дуже помолоду, і виходять із хлібом і сіллю, з рушниками, і запрошують усіх до хати. Заходять, молодий перший заходить, зайшли в хату, і тут люди сидять, дружки, говорить, не беру там, ну то вже таке, дружки сидять, і молодо. А у краю коло столу на стільчику стоїть молодої братік маленький з рогачем. Місце, щоб викупив молодий. І просажу його, щоб дав же грошей. О, а він там положить 5 копійок і не дає ж. А свашки співають. Не стій, зятю, за плечима, не стій, зятю, за плечима, не заглянь у кишеню, вийми гроші з мень, клади на тарілку за галину дівку. Ну, тоді молодий ложе на тарілку гроші, той братик забіра гроші і тіка, а молодий сіда коло молодої. Ну, сім коло молодої. Дядя піддурили. Ні, це вже там. Уже за вінок. За вінок. Посідали, і тоді починають наші свашки співати. Десь тут була весільна мати, десь тут була весільна мати, обіцяла горілочки дати, і сама не п'є, і нам не дає. Вона її на піч тисне, нехай вона її скисне. Ну, заспівали таку пісню, а тоді ж давай молодому вінок пришивати. У молодої ленти коло вінка висіли отаку, всі отаку, а тут-то аж угорі три ленти прищепнуті. Дружка зніма із голови її ці три ленти, а сестричка стає на стілець поперед їх, її сестричка молодої. Бере його картуз там, чи бриль, чи там що, і пришиває йому на цей вінець пришивав. Ну, пришили вінок, але ж та ж теж просив молодого, щоб він же ж заплатив же ж. А він же ж не платить. Ми знову співаємо. А ми знову співаємо. Не стій, зятю, за плечима, не стій, зятю, за плечима, не хліпай очима, заглянь у кишеню, вийми гроші з мень, клади на тарілку за галину дів. Ну, він там положив трошки, а ми вп'ять співаємо. А ми, зятя, підурили, а ми, зятя, підурили, скропиви вінок пришили, а він дума, що з барвінку кладе гроші на тарілку. Кладе гроші на тарілку за галину.
І такого весільного обряду раніше неухильно дотримувалися усі його учасники. Звісно, кульмінаційним моментом був вихід молодої з батьківської хати. У мене ж було весілля таке, я так замітила, мені нічого таке не було, як вже вставали свашки та співають, чи дівчата, вставай, бо ми вже йдемо, бо ми твоє дівування собі беремо. Ну нічого я так не замітила, як я оце замітила, як вони встали і пішли вже, це вже все, кончилось моє дівування. Свашка не є пашка, свашка не є. Шишок не ліпила, одної зліпила, зердінського сіна, зердінського сіна, та й ту сама зіль. Ну тоді вже свашка розсердилась і роздає всім шишки, а ми тоді співаємо. В нас свашка ліпашка. Нас фашка ліпашка, шишок наліпила, шишок наліпила, дружок об'їли. Ну, кончилася церемонія, роздала усі шишки свашка, і тоді ж устають ж уже дівчата і йдуть. І співають дружки, і співають. Прощай, прощай, Галинонько, бо ми вже йдемо, бо ми твоє дівування собі беремо. І коли закінчувався, так би мовити, офіційний цикл, починалися розваги, які тривали аж до четверга. Ну, а коли вже гості були добре розігріті смачними наїдками і напоями, дозволяли собі і пожартувати. Такі пісні теж є у репертуарі колективу. Недарма ж він має назву «Старосільські веселухи». З отакими яйцем, з отакою ковбасою, та все гониться за мною. А я того журавлю, кийо за мною, переб'ю. З отакими пальцями, з отакими яйцями, з отакою ковбасою, та все гониться за мною. Оце таке в нас весілля. Жінки з колективу – це зразок оптимізму і відданості улюбленій справі. Найстарші його учасниці вже за 80. Але душа її співоча і молода донині. Спів і спілкування, діляться учасниці, продовжують нам молодість і дарують бадьорість та оптимізм. У нас хороший колектив, ми дружні такі. Ми завжди приходимо сюди на репетицію відпочити душею. От, тому що це зустріч з нами. Поділилися якимись новинами, розказали про сімейні якісь там неурядиці, посовітувались, пораділи одні за одних, поспілкувалися. Коли в кого день народження, ми завжди відзначаємо. Всіх любимо колективі посидіти, поговорити, поспівати. Для нас, звичайно, це ще такі трудні часи зараз, звичайно, це і пандемія, ця війна, наскільки горя людям принесла. Дуже, дуже співчування всім, хто загиблі і все. Але ж життя продовжується, і ми хоч отут отримуємо цю віддушину, отримуємо цей позитив якийсь, що є у нас у душах, і самі даруємо людям цей позитив. Тому нас знають усі тут. Вони в мене найкращі. Я їх усіх дуже люблю. Дуже люблю. І хочу, щоб вони ще ходили і ходили. Це моя сестра Галина Іванівна. Угу. Другий раз каже, я вже не йтиму, я не можу. Яке не можу? Собралася і пішла бігом. Підчиняється, під приказом підчиняється.
Галина Стебліна співає у колективі з 1964 року. Спочатку в хорі «Ланці», а потім у старосільських веселухах. Те, що з іронією згадує історію про те, як не стала артисткою Черкаського народного хору. Тож віддушину знайшла вдома, у старосіллі. Попри те, що ноги вже не такі прудкі і дістатися на репетицію допомагає залізний кінь, пані Галина співає. Я у 16 років поступила в Черкаський хор. Пройшла конкурс, 3 особи тільки треба було, і я пройшла. І що ви думаєте? Робила на фермі вже я у 16 років. До Жовтневого ще далеко, а я ж на репетиції, а телята мої на загоні, і сніжок іде. Що я сижу? Вийшла на репетиції, вийшли на перерив у філармонії в Черкаській. А я вийшла, а воно сніжок пролітав. А всі ж понакрашувані такі. А я старець такий, такий плащик, от капронові були такі, чи які вони, то балонові. Балонові такі, руденький такий. Стою, як не знаю, що мишка між ними, а вони ж, а дзеркала кругом у філармонії. А ти ж красяться, а ти ж такі на голові таке. А я стою, думаю, чого я приїхала сюди? Когті рвати додому треба. А мені ще й сказали, каже, ось у 12 часов прийде комендант і покаже, де ви житимете. Поїдемо на гастролі по Україні. За границю, не по Україні. А я думаю, Боже мій, будемо дивитися, чи ви справлятиметесь, бо ще 15 тобі года, як у 16. Боже, який у тебе аль, співати та співати. А я думаю, будемо дивитися, чи справлятиметься з роботою. А я думаю, оце виженуть від ціля до Нового року, а на мою групу хтось стане. Та я, чого я сижу тут? Та я ввечері на автобус та додому. Учасниці різних відомих фестивалів, конкурсів, навіть таких іменитих, як «Сонячні кларнети», «Золоті ключі», дещо сумують за глядачем сьогодні. У старосіллі і навколишніх селах їх добре знають і люблять. Тож поки що гастролюють тут, вдома. Підходимо під праздники, які там праздники, і під ці праздники ми співаємо, які пісні нам до душі, до нашої. Нам заказують наші глядачі, які приходять на концерти, заказують. По дорозі йдемо, ну, кажуть, нам, дівчата, отаку і таку, щоб ви ж заспівали. Співаємо. Треба продовжувати ці пісні, знаходити старі, які є. От, вони дуже звучні, вони дуже мелодійні. От, і вони мають смисл якийсь, кожна пісня. Старовинна, вона в неї закладене якесь поняття. От, тому ми з доброю захопленням і з доброю душею йдемо на це спілкування, йдемо на ці репетиції і хочемо нести людям побільше позитиву, побільше емоцій гарних, побільше гарних пісень, щоб люди задоволення любили і самі радувались від того, що мають змогу почути і побачити це все. На всіх учасницях колективу старовинні вишиті сорочки. Переважно спадок від матерів, бабусь, чим і пишаються. Шили сорочки матері зразу, а тоді вже ми шили собі сорочки, як заміж вже оце будемо йти, то щоб вже сорочка була у нас пошита. О, і рушники шили, щоб наче рушник ікони, це як ідемо заміж, ікону закрити рушником і молодому, і молоді. Надія Миколаєнко у колективі чи не найдовше, з 1957 року. Найавторитетніша і в співах, і в кулінарії господиня. Учасниці колективу часто збираються разом, святкують дні народження, спілкуються, намагаються зберігати позитив і щедро діляться ним з іншими. Літа минають, літа минають. Сьогодні в будинку культури Старосілля працює ще один вокальний колектив – молодіжний. Старосільські веселухи дуже радіють тому, що свій досвід і традиції є кому передати. Парова машина!